Напередодні Московський міський суд залишив у СІЗО ще 4 військовополонених українських моряків. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Засідання щодо Андрія Артеменка, Андрія Ейдера, Василя Сороки та Олега Мельничука відбувалось у закритому режимі за клопотанням російської ФСБ. Тож 20 військовополонених будуть під вартою до кінця квітня. За словами Полозова, дата судового засідання щодо п'ятої четвірки військовополонених іще не призначена.